День гідності та свободи у Кропивницькому розпочали з вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні. Згадали також події Помаранчевої революції, які розпочалися так само 21 лютого, але 2004 року. Під час церемонії грав оркестр Донецького університету внутрішніх справ. З нагоди 9-ї річниці Революції Гідності у бібліотеці Чижевського представили фотовиставку робіт «Ті, що зі сталі» військовослужбовця батальйону «Азов» Дмитра Козацького, відомого під позивним «Орест». На світлинах – історичні події оборони заводу «Азовсталь» у Маріуполі. Ідея створити виставку виникла у військового з Олександрії. Зроблена Євгеном Макаренко – це військовослужбовець, який сьогодні знаходиться на фронті. І він за свої кошти, за свої ініціативи, для підтримки тоді ще наших азовців, які знаходилися в полоні, зробив ці фото і віддав їх Олександрійському музейному центрі. Ну, а вже наша ініціатива – зробити її мандруючою. На відкриття виставки прийшов маріуполець, керівник Кропивницького центру «Я Маріуполь» Дмитрій Голубченко. Подвиг цих людей завжди буде у нашій пам'яті та пам'яті ще багатьох поколінь. Кожен з нас пережив бомбардування, готування їжі, пошук води та дров. Але ми тільки можемо уявити собі, що пережили ті хлопці та дівчата, які дивляться на нас з цих світлин. Переглянути експозицію у бібліотеці можна до кінця грудня. Марія Матюнькіна, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.